Пане Юрію, я вас вітаю. Перше запитання до вас. Ми в ефірі сьогодні обговорювали і важливу тему – це побиття активістів Соснівці. Чи ви, як депутат, який обирався на цьому окрузі, відслідковуєте ситуацію? Звичайно. Я безпосередньо перебував на тих подіях тоді, коли сталося це побиття. Я думаю, що ви знаєте, що я, власне, пана Віконського попросив звідти поїхати і попросив відпустити всіх активістів, які там були. До того інформації, на жаль, про те, що вони виїжджали, то поліцейські туди я не отримав. Отримав тільки дзвінок однокласника, який був на тих подіях, коли це вже сталося. Тому я не відреагував раніше, а тільки після цього. Потім на нараді нашого очільника облдержадміністрації я просив пояснень в пана Віконського, і він публічно зізнався, чиї були рішення, яких людей направляв, хто очолював, які дії передбачалися і так далі. Чи відслідковую далі, що відбувається? Я наразі чекаю відповіді від слідчих, які розслідують цю подію. Якщо її, я вам так скажу, не буде до кінця цього місяця, я буду ініціювати якісь додаткові речі. Проте ця історія насправді заплутана, не одні правоохоронні органи до цього причетні. Там причетні люди, які намагаються захопити і центральну збагачувальну фабрику в місті Соснівці, і займаються незаконним видобутком шламу, який насправді належить громаді і має належати ТП «Львіввугілля». Там заплутана історія з паном Семенченком, який далі тримає своїх активістів, які рахують вагони і, можливо, щось з цього мають. Треба розібратися і з арбітражним керуючим, яка там на місці за 3 місяці поки що не знайшла способу, як підняти це підприємство, а це означає, що вона не виконала умов, на які були її наняті. Тому разом з міністерством, разом з урядом, разом з прем'єром і з колегами народними депутатами, в тому числі в рамках тимчасової слідчої комісії, яку я ініціюю, створюю для того, щоб розслідувати причини збитковості вугільної галузі підприємств на Львівщині, ми будемо розслідувати в тому числі і цю подію, і всі решта причин. Будемо знаходити тих, хто в цьому винен. Я впевнений в тому, що будуть зміни в менеджменті вугільних підприємств не тільки на заході України, але й загалом. І ми спробуємо якомога швидше навести порядок, щоб менше збитків, більше прибутків, галузь існувала, і всі, хто винен в якихось подіях, чи кримінального, чи економічного характеру, були приведені до відповідальності в рамках закону. Ви правильно сказали, що є багато ще додаткових запитань навколо збагачувальної фабрики, обставини, чому там був колишній народний депутат Семен Семенченко. Але тим не менше, якщо слідча комісія, а сам пан Віконський на сесії перед обласними депутатами стверджував, що так, були перевищення службових повноважень поліцейськими, і тому і недотримання норми, букви закону, чи можливо те, що Володимир Зеленський, який також в курсі цієї історії, бо ми безпосередньо з ним також про це говорили, буде ініціювати зміну головного полісмена Львівської області? Я насправді ще до призначення пана Авакова, я зараз говорю не про пана Віконського, а про пана Авакова, говорив, що за все, що у нього випробувальний термін до певного часу, який, напевно, має визначити уряд і президент. І це стосується також і всієї його команди. Так, вони зараз намагаються показувати, що вони роблять якусь роботу. Ми говоримо про гральні автомати. Проте в мене стоїть питання, а чого не було зроблено цього раніше, якщо це так просто? Чому вони не ініціювали чи не сказали, що це можна зробити саме таким чином? Ми будемо слідкувати за тим, щоб відбуватися далі з гральними автоматами, які зараз замінюють вивіски на якісь там віп-караоке чи якісь подібні речі, і чи не виникає, бо вони в якихось підпільних місцях. Що стосується самого пана Віконського, дивіться, це, в принципі, питання до управління персоналом, відповідно, до міністра і прем'єр-міністра. До президента, який, власне, запропонував самого прем'єр-міністра, одне питання, щоб він з кожного, який є в системі влади, вимагав дотримання усіх показників ефективності. Це стосується не тільки очільника Львівської облдержадміністрації, а всіх, хто зараз є при владі. Вже скоро починається новий сесійний рік, новий сесійний тиждень. Що будете ініціювати ваш перший законодавчий документ в стіни парламенту? Що від вас очікувати? Мною вже був ініційований законопроект. В новому році? В новому році буде ініційований законопроект, який вже зараз зареєстрований, але ще не пройшов комітетські слухання. Це законопроект про системи накопичення енергії, які дозволятимуть, власне, збалансовувати енергосистему, а також створювати додаткові потужності, які будуть дозволяти уникати пікового перевантаження систем і, відповідно, забезпечувати ці міста і поселення, де вимикається світло, постійним струмом.
Я думаю, що це дуже актуальна тема, тому що багато чуємо нарікань на те, що пропадає напруга. Ще скажіть, будь ласка, окрім того, знаємо, що буде про ринок землі говориться на найближчій сесії. Все-таки який закон ухвалять, які ваші прогнози, що очікувати? Я думаю, що можна очікувати прийняття цього закону. Наразі він є ще законопроектом, наразі комітет вже ухвалив певний список правок. І якщо буде така можливість і додаткові ще якісь розгляди на комітеті усіх правок, то єдине, де ще, скажімо так, не досягнуто кінцевої згоди, це кількість гектарів в одні руки. На даний момент є пропозиція у 10 тисяч, моя пропозиція була меншою. Звичайно, що можна продовжувати якийсь там переговорчий процес, але є острах від фермерів, від власників малих господарств, що вони за умови такої цифри не встигнуть вирости до бажаного, скажімо так, масштабу, коли вони можуть конкурувати з середнім та великим аграрним бізнесом. Це єдиний острах, який, мені здається, на даний момент ще не був врахований. Все решта, наскільки мені відомо, дійшли відповідної згоди. Я це говорю ще на фоні того, що я мав 3 великих зустрічі з фермерами, і 90% цих пропозицій вони були враховані на комітеті. Дякуємо вам, що були з нами в ефірі. Це був народний депутат України від фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук. Але ми ще продовжуємо наше пост-шоу. Є пан Роман Феденяк, представник команди президента у Львові. Ми давайте присядемо, бо я так розумію, що у нас розмова з вами буде трошки тривалішою. Знаю, що ви під час ефіру не встигли багато чого сказати. Ви хотіли, але забракло часу. Таке буває, на превеликий жаль. Але маю до вас перше запитання, адресоване нашою глядачкою. Це Марія Процик, чи ви підтримуєтеся думки, що президент має право на відпочинок, коли в країні війна? Ви знаєте, насправді це питання, яке мені вже задавали неодноразово. На мою суб'єктивну думку, президент для того, щоб ця війна була припинена, він доклав максимум зусиль за ці півроку, коли він є на своїй посаді. Чи мав він право на відпочинок? Я вважаю, що все-таки він мав право на відпочинок. Знову ж таки, цей відпочинок був поєднаний саме з тим робочим візитом, який на сьогоднішній день дасть нашій економіці додатковий приплив в бюджет, і це будуть інвестиції, це будуть багатомільйонні інвестиції саме в нашу українську економіку. Тобто, якщо такі речі були поєднані, якщо відпочинок був поєднаний з такими речами, я вважаю, що це і тільки плюс для нашої економіки, і плюс для України в цілому, для українського суспільства. Пане Романе, є ще до вас запитання від наших глядачів. Зараз, секунду, знайду, бо собі зберігала під час ефіру. Оксана Щепітка запитує, чи вам не все одно, під яким пам'ятником? Молодий ж все-таки ж юнак. Насправді, тут, знаєте, це звернення, його трішки, можна сказати, що маніпулятивно перекрутили дуже багато різних джерел. На сьогоднішній день мені не все одно, під яким пам'ятником, тому що я народився у Львові, і насправді, можливо, мої погляди трішки відрізняються від тих людей, які є на Донбасі, чи в Харкові, чи в Одесі, чи в Херсоні. Так? Тут стоїть питання в іншому. Чи ми будемо шукати ті речі, які нас роз'єднують? Чи ми будемо старатися все-таки шукати речі, які нас об'єднують? Якщо на сьогоднішній день, і багато присутніх в цій студії говорили про те, що вони не хочуть говорити навіть з цими людьми, то про яке об'єднання ми можемо говорити? Насправді 28 років нас роз'єднували за дуже багатьма параметрами. За мовою, за релігією, за політичними поглядами і так далі, тому подібне. Цей час завершився. І сьогодні президент якраз в своєму привітанні він закликав до об'єднання. До об'єднання всіх українців, шукати ті речі, які нас насправді об'єднують. Сьогодні у нас був чудовий вертеп, і мало хто знає про те, що вертеп насправді це є одна з українських традицій, яка є розповсюджена по всій території України, тобто не тільки у Львові, там чи в Івано-Франківську, чи в Тернополі ходить вертеп. Він ходить також і в Донецьку, і в Луганську, і в Одесі, і в Херсоні, і в багатьох інших містах. Тому ці речі, які нас об'єднують, нам потрібно їх шукати і шукати ці точки дотику. Тільки тоді ми насправді зможемо стати сильною державою. Що ви ще би хотіли сказати нашим глядачам, але не встигли в ефірному часі? Ви знаєте, напевно, все-таки я, як і завжди, і я не буду в тому, скажімо так, мені, я не буду в тому це повторювати, ми насправді маємо шукати речі, які нас об'єднують. Нам потрібно забути про політичні гасла, нам потрібно забути про якісь свої міжособиці, нам потрібно насправді підтримувати одного і шукати ті точки дотику, які на сьогоднішній день є. Це є дуже важливо. Дуже багато хто про це говорить, і на превеликий жаль, коли заходять якісь такі конфліктні речі, ми не можемо знайти один з одним порозуміння. Тому
заклик до об'єднання і заклик до порозуміння. Тоді все буде добре.